Йдемо далі. У нього була робота і бронь. І за віком військо вже не брали. Освітянин, колишній директор школи, наполіг на своєму і добився мобілізації. Нині не лише несе бойові чергування, а ще й підіймає бойовий дух побратимам піснями під гітару. Більше про бойові будні командира відділення і його репертуар розкаже Світлана Шекера. Все, я готовий до чергування. Пан Валерій у свої 56 років пішов добровольцем. Коли працював начальником відділу освіти, в мене була бронь, була робота, але ж, як то кажуть, не було спокою в душі. Прийняв таке рішення, звільнився, пішов до воєнкомату і мене мобілізували. У війську пан Валерій отримав псевдодиректор і став командиром відділення. Мотивація. В мене мотивація – це дві мої онучки. Це найбільша мотивація. Ну і моя земля, моя Україна. Колишній директор школи, у мирний час він організовував фестивалі авторської пісні. Раніше був більше адміністратором, а в бліндажі і сам взяв гітару до рук. Ну, служба на таких позиціях, як наша, вона досить монотонна. Тобто чергування, відпочинок, тут якісь там господарчі роботи і все. Ну, десь воно застій, якесь спасіння від цього застою. Це отака намагання творчості. Музичний інструмент на позиції чоловік привіз із дому. Це така бойова гітара, яка в мирний час ходила походи на байдарках. У вільну хвилину директор скрашує військові будні саркастичними піснями-перекладами. Четверту добу вчусь казати поляниця. У щелепі спазми, в мозолях язик. Єврейтора чмоня, закиньте рушницю. Комбат є батяня, нам скоро гапли. Ну, по-перше, вона піднімає настрій хлопцям. Ну, по-друге, вона оптимістична. Ну, і якось те, чим пишається оця велика Росія, воно якось цією піснею десь принижує, бо пишатися там нічим. Сидить ескадроном, тихенько, як може. Нас фоткають дроном, аж чудно в Москві. Візьміть парашути, комбатьєм пригожим. Стрілком приготуйтесь, така селяві. Побратими директора молодші за віком. І спочатку приглядалися до нього, а потім полюбили вечірки з піснями. Він нас збирає, буває ввечері, вільний час від служби. І там буває щось, якийсь новий вірш нам зачитає, відволікає нас від буднів служби. Ну, трошки, да, якось так душевно і спокійніше, і трошки там забуваєшся. На війні, каже директор, час іде геть по-іншому, тож почав писати вірші українською. В моєму першому наряді народився такий вірш, коли було холодно вночі. Найхолодніше з 3 до 7 ранку, коли в повітрі панують туман і роса, та, що крижинкою студить прицільну планку, та й мерехтить перед оком, неначе сльоза. Найважливіше – встояти в цьому холодному пеклі навіть без шансів, або як 1 на 100, втримати зброю в руках, наше скло замерших, втримати землю, бо якщо не ми, то хто? Військовий психолог бригади, де несе службу пан Валерій, виявився його учнем. Каже, це він вмовив директора привезти гітару і розвивати творчість. Все його життя було пов'язано з освітою, з культурою, з музикою, з написанням пісень. І це дуже цінне саме для нього та оточувачів, що він не втратив себе, свій дар, бо він є бардом. І він займається цією творчістю навіть під час оцих обмежень, фізичних, психічних навантажень. І це в свою чергу розвантажує людину. І він знаходиться у своїй комфортній зоні, в якій він був до війни.
А висміювання ворога у таких піснях-шаржах – то ще й давній духопідйомний прийом, який допомагає з іще більшим завзяттям нищити ворога. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.